У Тернополі завершився проєкт «Усе найкраще дітям». Його організували, щоб допомогти дітям-переселенцям, каже ініціаторка Марія Молодика. Жінка розповідає, упродовж 3 місяців діти долучались до майстер-класів, їздили на екскурсії, а завершили проєкт спільним малюванням на причалі. Діти написали крейдою вірш Людмили Муріної «Сі квіти». Цей вірш дуже красиво описує саме оцей внутрішній стан і надихає, тому що вона такими звичайними простими прикладами показує, що роби те, що ти можеш, не зупиняйся. І дітки сьогодні будуть за таким прекрасним ескізом нашої місцевої художниці Надії Гути малювати ось саме цей вірш. До малювання долучились 70 дітей, серед них 14-річна Асія Максим'як із братом Серафимом. Родина приїхала із Києва 4 місяці тому. Найбільше мені з проєкту запам'яталося виготовлення вовняних іграшок, тому що я нарешті знайшла справу, яка мені вдається, і роблячи яку я можу допомагати своїй країні на шляху до нашої перемоги. І мені дуже подобається це місто, адже тут такі товариські люди і приємна атмосфера. Ми зараз малюємо крейдою, це круто, тому що ми з друзями можемо розмовляти, іноді ми щось сміємося, онде у мене всі рухи вже білі. В четвер їздили на лавандове поле. Там круто, там є дуже багато фотозон. Участь у проєкті могли взяти діти будь-якого віку. 3-річна Марія Рев'якіна із Запорізької області – одна із наймолодших. Розмальовує крейдою разом з мамою Інною. Дуже дало дитині соціалізуватися, розвинулася, розкрилася з дітьми. Ти знайшла роботу завдяки якраз в цей момент, поки мала була. З такими доброзичливими людьми я їздила, шукала, займалася своїми речами. Тепер можемо якось обживатися, вже бути вже тут, як свої. Гроші на проєкт виділив американський фонд для дітей. Це 40 тисяч доларів, розповіла ініціаторка проєкту Марія Молодика. За її словами, кошти витратили на харчування для дітей, організацію майстер-класів та подорожей, а також на матеріали – крейду, папір, фарби. Олена Мудра опікувалась одними із наймолодших учасників, розповідає, багато із закупленого використовуватимуть і після проєкту. Ми, коли включили вже в проєкт, то нам ще дуже багато матеріалів додалося цікавих для творчості. І папір, і різні картон, і різні блискучі, і все для того, щоб робити листівки. І принтер нам закупили, наприклад, ще щось з меблів закупили. Тобто це дуже, дуже значна допомога, ми дуже вдячні. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.